тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас. Знає кожен з нас, це найкращий час. And like Bruce Lee, I got the clout, yeah. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I work out. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I work out. When I walk in the spot, yeah, this is what I see. Okay. Everybody stops and is staring at me. I got passion in my pants and I ain't afraid to show it. Show it, show it, show it. I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. Thank you.
подія і сподій прийти востаннє учнями до школи, що стала нам адресою надій і не зітреться в пам'яті ніколи. А завтра станеш ближче до вистав, в яких є шанс помітну роль зіграти. І хоч відомо пан або пропав, там можна в цьому участі не брати. Не раз і не два в цій суеті вчителя голос свій звено крило. Ти завжди людиною будь у житті, ти зробиш на світі найбільше добро. Ти зробиш добро, найбільше добро. І зрозуміє не один із нас, життя – це двір на дуже вільну тему. Одного дня лунає білий вальс, а другий день летить цю прірву тему. Не заглядай на сторінки чужі, бо крапку там поставиш, де не треба. Пиши свій твір своїм теплом душі, тоді думки прийдуть, мов сонце з неба. Не раз і не два в цій суеті вчителя голос свій звено крило. Ти завжди людиною будь у житті, і зробиш на світі найбільше добро. Ти зробиш добро, найбільше добро. Будь у житті, і зробиш на світі найбільше добро.